Пане Ігоре, я, якщо можна, звісно, одразу я роблю обмовку, що я не прошу ніякої інформації, яка могла би зашкодити, тримайте це в таємниці, яка, не дай Боже, може зашкодити українським силам. Але про те, що вже можна роз'яснити, бодай, із уже повідомленого, буду вас просити про ваш напрямок, про лиман Кремінна, про шматочок Харківщини, Північну Луганщину, де зосереджено дуже багато, наскільки я розумію, російських сил і ту точку, куди Росія зараз, ну, як мінімум, такий стратегічний тиск або, можливо, стратегічну ставку робить. Що там відбувається? Так, суддя, дійсно, ці точці, там, де, можна сказати, зустрічаються три області, так, Харківська, Донецька, Луганська, це по карті можна побачити, і, в принципі, там, вверх і вниз. На даному ділянці фронту зараз активізувалися дуже сильно російські терористи, вони намагаються знайти якесь слабке місце для того, щоб прорвати лінію оборони українських воїнів, ось, і завдати якогось удару всередину фронту. Їм нічого цього не виходить сказати, що це їхня якась перша спроба, це буде неправда, тому що вони тут систематично намагаються атакувати нас. Ось, просто цього разу вже якби більшими силами, з, кажуть, з більшою завзятістю, але ми до цього були готові. Я думаю, що як і минулі рази, ефективно знищимо цю ту живу, так би сказати, силу, яка намагається входити в Україні. Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, от сьогодні це, ну, більшою мірою позиційна боротьба, адже без дуже значних змін лінії фронту, я розумію, вже кілька місяців ситуація от саме на цьому напрямку перебуває. Тобто українські позиції, вони укріплені, окопані, заміновані, чи дійсно відбувається певний рух і треба все це здійснювати прямо зараз? Дивіться, ми тут разом з бійцями Легіону Свободи вже якби не перший день і не перший місяць здійснюємо оборонні дії, оскільки Лиманськ-Кремінський напрямок був звільнений близько, умовно кажучи, жовтня-листопада 22-го року, і від того періоду часу то йдуть вже позиційні бої. Росіяни за той час дуже багато втратили важкої техніки, втратили живої сили своїх терористів. Але у них зараз покращилася ситуація з безпілотниками, і відповідно їх кількість досить є велика. Вони краще зараз спостерігають та бачать, що у нас відбувається. В них відбулися ротації живої сили, так, якщо говорити там про так званих там вагнерівців і так далі, які на цьому напрямку також були присутні. Зараз їх немає, це просто заміну на різні там їхні бригади, чмобиків і так далі. Відповідно, ці сили зайшли, і зараз їх намагаються кинути в бій, кинути в атаку, задуривши там голову пропагандою, що тут нікого немає, що, можливо, тут все дуже так просто прорвати лінію оборони, їх там будуть зустрічати з хлібу солі, але цього не буде. Дякую дуже, пане Ігоре, за інформацію, за таку комплексну картинку. Боєць Легіону Свободи Ігор Костюк на прямому зв'язку зі студією «Апостроф ТВ».